працівниками управління кримінальної поліції ГУНП України в Запорізькій області було отримано оперативну інформацію щодо причетності 53-річного мешканця Запоріжжя до незаконного обігу зброї. Інформацію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. У ході його правоохоронці отримали санкцію на обшук помешкань, належних даному громадянинові. 23 червня у гаражі, розташованому в Дніпровському районі Запоріжжя, працівниками оперативного блоку та слідчого управління ГУНП області разом з працівниками ОСБУ в Запорізькій області було виявлено та вилучено велику кількість зброї та боєприпасів армійських зразків. Обшуки ще продовжуються, але вже вилучено 38 гранатометів різних модифікацій, ручний піхотний вогнемет, кулемет, 111 ручних гранат різних типів, 5 мін направленої дії, 74 тротилові шашки, а також майже 2 десятки ящиків з автоматичними набоями. Наразі встановлюється походження та призначення даного арсеналу.